Полювання на наркодилерів у Кривому Розі провели вдалу спецоперацію, під час якої затримали 14 активних розповсюджувачів зілля. В поліції наголошують, поштовхом до таких дій став кривавий інцидент з розстрілу автомобіля таксі, в якому невідомі поранили двох причетних до збуту наркотиків. Про це 9 канал повідомляв у минулих випусках новин. Зазначимо, у затриманих нині ділків, крім великої кількості наркотиків, синтетичного та рослинного походження, вилучили й вогнепальну зброю. Кого саме відправили за грати, в поліції ані пари з вуст. Усі факти були внесені в відомості до ЄРДР. 14 осіб було затримано. За вказаними фактами розпочати досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 309 Кримінального кодексу України.